Коли ми почали працювати з програмою «Добре», нас націлювали на те, що проект має бути розвитковим. Ми намагалися створити унікальний проект. Створили сільськогосподарське комунальне підприємство. Сесію затвердили програму місцевого економічного розвитку і почали працювати над проектом «П'ядицькі культури» з розвитком ягідництва. Система унікальна, тому що такої системи, як нам надала програма «Добре», немає ніде. Подача води, фертигація – все зроблено ідеально. Нема проблем ні з чим, бо продумано, як подати, як зробити. Перевага у фертигації, яка не всіх є. Простими словами, це де добре подає, де вимірюється pH і сі, то, що люди самі не можуть зробити у простих природних умовах. По-перше, перспективи, які ми створили комунальне підприємство, це податки, це робочі місця, це люди не їдуть за кордон на сезонно працювати, вони будуть працювати в нас. Плюс до того, ми зараз маємо договори підписані інвестиційні з приватними підприємцями, які долучилися до даного проєкту. А це ж ті ж самі податки, ці самі вливання коштів в нашу громаду і розвиток нашої громади.